Засинають під сирени, прокидаються від вибухів. Мешканці Нікополя під масованими ворожими обстрілами вже майже 2 тижні. Через атаки агресора у місті зруйновані зо 30 приватних будинків та понад кілька десятків багатоповерхівок. Комунальники латають дороги та ремонтують понівечені будинки і мережі між атаками окупантів. Місцеві зізнаються, мріють одного дня прокинутись, побачити мирне небо і зрозуміти, що українська земля нарешті вільна. У квартирі Надії жодного цілого вікна. Усі шибки в кімнатах та на балконі зарешечені ось такими осколками з рашистських градів. Жінка розповідає, тієї ночі прокинулась десь о 4-й від гуркоту, а потім відчула, як її ліжко вибуховою хвилою відкинуло на декілька метрів вглиб кімнати. На спросоні просто я упала на пол, і ми з мамою почали двігатися ползком в коридор. Вот, сели в коридоре, схватилися за друг друга, потому что дом ходуном ходил. Вот, мы сели, получается, там наша стена, и сели, и вот эта стена, она вот так вот в спину, это все бьет, и продолжалось это, наверное, около минуты обстрел. Надія каже, потім дізналася, що прилетіло в сусідній будинок. Там у стіні була величезна діра. Один з снарядів залетів просто у вікно квартири. А ось такий вигляд має будинок Ігоря. В ньому вибита стіна, а сама будівля тримається на саморобних опорах. Так говорить чоловік, він, як і інші місцеві, познайомився з руськими освободителями. Його врятував чотирилапий друг. Хочу поблагодарити свою собаку, тому що він почав вити. До момента прилета. Я услышал удар первый, и у меня здесь был диван. Вот, я спал, в принципе, здесь и перебежал вот в это место, укрылся с головой одеялом. Назавжди запам'ятає ніч обстрілу Нікополя Людмила. Говорить, провела з дітьми в коридорі 18 годин. Каже, й досі не може оговтатися. Сина та доньку моментально відправила до батьків. Але, ймовірніше, вивезе тимчасово за кордон, подалі від небезпеки. Таке враження, що я не можу прокинутися ще з 24 лютого. Я все сподіваюся кожен день, що це сон. І що все-таки ми прокинемося, в нас цього пекла немає. Нікополь під постійними ворожими атаками вже 2 тижні. За цей час окупанти випустили по житлових кварталах, медичних та освітніх закладах понад 300 ракет. Рятуючись від обстрілів, деякі місцеві евакуюються до більш безпечних територій. Голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко розповідає, вперше люди почали виїжджати на початку війни. Вдруге, коли агресор почав практично щодня бити з боку окупованого енергодару. Він за кілька кілометрів. Снаряд звідти летить 23 секунди. Тут треба залишатися, ну, безперечно, жінки і діти повинні виїхати. Чоловіки повинні залишитися і захищати свою країну. І це повинна бути позиція кожного громадянина нашої держави. А комунальники Нікополя тим часом між обстрілами та сиренами роблять свою справу. Латають вирви на дорогах, ремонтують постраждалі від градів багатоповерхівки та відновлюють комунікації. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».